Дай Боже доброго здоров'я. В етері програми «Русинська файта», я її ведуча Віра Кубулей. Ми маємо велику честь, прийшли ми у гості до Любові Лішки, народної майстрині, котра і вишиває, і красненько робить файні страви, та поприказує ми з ним. Дай Боже доброго здоров'я. Доброго здоров'я. Хотіла вам знати, що про вас Різдво? Різдво – це таке свято, яке оновлює. Народження Ісуса Христа, воно оновлює нові плани. Люди думають про щасливе майбутнє, будують собі плани, щоб їх потім успішно виконати. Ну і внуки мої, син також про таке думають. Я думаю, що всі люди думають про нове, щоб чим скоріше. Оновлення душі? Да, оновлення, да. Оновлення мрій, і тілесних, і душевних, як кажуть, і духовних. Як ви готуєтеся до Різдва? Починаємо готуватися перед Миколаєм, прибираємо все, щоб було порядок, чистота в хаті. Потім наряжаємо ялинку, оформляємо собі таке святкове приміщення, святковий наш будинок, і в холі, і в кімнатах. І готуємо деякі страви такі святкові. У вас у родині є і словаки, і русини. Чоловік мій, він римокатолик, я православна. Син теж католик, він у нас у 20-ки у церкві, займається, допомагає в церкві. Видите, що тут в нас на столі вже горить свічка, то вже стися приладили до Різдва. Да. І як святкуєте? То перший тиждень одну свічку палимо, другий тиждень другу, третій тиждень третю, і так до Різдва всі 4 свічки запалюємо. До Різдва як готуємося? В церкву ходимо, син ходить, каже, що треба посповідатися у церкві перед Різдвом. І потім собі складаємо список, готуємо таку святкову вечерю. До вечері ми потім підійдемо, а хотіла б з вами поговорити про ті ваші красиві вишивки, що ви робите до Різдва. Як та ідея родила? Та ідея дуже давно родилася, бо я вже вишиваю більше як 30 років. Моя мама, сьогодні вже покійна, вона дуже добре шила, штрикувала, в'язала крючком, в'язала на спицях, і вона таку привила нам любов, щоб ми теж щось вишивали. І сестра моя, що я з нею близняшки, вона теж дуже добре шити знала. Вона художниця була, малювала. І з часом, вже коли я вийшла заміж, вже мала окрему квартиру, потім будинок ми побудували, і треба було щось прикрашати. І так я вишивала спочатку лише картини, потім стала вишивати салфетки, такі подушки, щоб прикрасити диванчики, журнальні столики. Потім народився син, і я стала вишивати такі сапожки, щоб туди подарки на Новий рік класти, на Святий вечір, під ялинку, на Святий Миколай, щоб класти туди подарочки. То і так А потім внукам? А потім внукам, так. І є тут з Новим роком, там фамілія така, такі сніговички з Різдвом, веселого Різдва, щасливого Різдва. Я такі надписи робила на сапожках, щоб можна було прочитати ідеї. Коли вишиваєте, які маєте чувства? Коли вишиваю, мусить бути тихо або грати музика, але музика класична. Коли я вишиваю, я маю свій стіл, тепер вже по-сучасному є ноутбук, там можна музику послухати, я різні релігійні пісні слухаю, залежно, що вишиваю. Якщо тепер вишиваю ікону Пресвятої Діви, то більше слухаю таких хори з цих монастирів. Хораль. Да. А відки берете ноти? Ноти беру різні. Деякі можу намалювати, деякі беру з інтернету, деякі просто десь побачу. А вишиваю відповідно до періоду якогось. Допустимо, на святкові зимні свята,
то йдуть у нас такі різдвяні, новорічні. Коли Великодня, тоді салфетки на кошики, великодні такі, ну, вишивки. І так. І картини там є? І картини, так. Тут у мене навіть є от, різдвяний віночок. І з прошлого року картинку я вишивала. Знав, що є у вас і ікони. Як і сте до них прийшли? Ікони я не дуже так давно вже вишиваю. Є в мене багато ікон вишитих, різні. Ну, ікони я вишивала як для сина я Пресвяту Діву, Богородицю вишивала, для себе Ісуса Христа. Є у мене по різної теми. Є такі, що на Великодня, є такі, що на різдвяні свята, потім є свята сім'я. От як вже сім'я у мене була, то я вже таку картину вишила. Ну, от такі. Які думки вкладаєте у ті твори? Ну, думки по, по ідеї тої картини, яку я вишиваю, такі думки вкладаю. Допустим, різдвяний вінок, значить, все різдвяне. Різдвяні думки, мрії, покращення майбутнього, щоб успішно все пройшло в слідуючому році. Щоб не було війни. Вже Саме та головне. війна, да. Як оберег. Да. Ага. Такі, да. Потім є картини абстрактні вишиті, теж така тема, така тема сімейна, тема кохання. Ви берете готові схеми чи додаєте щось своє? Ну, якщо я беру схему, то я роздивляюся, з мого погляду, як вона виглядає. Я можу замінити колір нитки, можу основу замінити, тканину. Вже підбираю на свій погляд, бо мені не завжди подобаються нитки, які там кольора тих ниток. Можу і самі нитки, якість їх замінити. Потім прикрашаю ці вироби різними такими блискучими нитками, металізовані, щоб вони гарно виглядали. От як тут ялинка є, я вишиваю ще новорічні іграшки такі, то я їх роблю яркими, такими, щоб вони були позолотими, з бісером роблю, оздоблюю їх бісером, різні такі. І такими шнурами блискучими, золотими. Новорічні, щоб вони так виглядали, знаєте, як на ялинки, щоб блискучі були. Ви брали участь у многих виставок, розкажіть. Так, я робила персональні виставки, в Ужгороді робила, у Львові одну робила, там у музеї отця Блажайовського. Там дуже багато вишитих ікон, різних картин. То там я 4 чи 5 років тому робила виставку ікон, і то якраз виставка була в лютому, і трошки вже якби на Великодне свято, там я такий скатерть мала вишиту, кошик, салфетку на кошик таке. Там вони відбирали картини, цілий місяць була там виставка. Вони як сприймали наше іскусство? Дуже гарно сприймали. Ми туди їздили з Коцином, Василем Коцином, директором нашого музею в Ужгороді. На ці виставки були священники, вони і розказували, слово там їм давали. Потім вони запросили, у Львові є у них такий хор, 4 хлопців, вони колядки такі красиві, там колядували цілу виставку. І вже як основна частина закінчилася, люди там багато поприходили цих львов'ян. І вони співали дуже красиві колядки. Да. У вас дуже гарні вишиті подушки. То відки взялись мінти? То мінти я брала, в мене багато тих подушок вишитого, і тут внизу, і наверху. А я брала в основному мінти, які в нас у Ужгородської долини. Да, тут воно помішано і венгерські, і Ужгородської долини, і словацькі різні. Сім'я помішана. Да. Тут багато людей живе і всі в мирі живуть. Слава Богу. Ніхто нікому не говорить, що ти там словак, ти чех, ти мадяр, ти ще якийсь руський чи який, не знаю.
По вишивці ми вами поговорили, а тепер ви нам підготовили якісь страву, котрі готуєте на своє Різдво. Та покажете нам? Ну, на Різдво я готую так 12 страв, як моя мама вчила. Йдемо до вашої кухні та розкажете. Да. Добре. Першим ділом на стіл розкладаються тарілки, ложки, вилки, ножики, салфетки. І на тарілку ми кладемо перший раз мед. Мед кладемо. Мед домашній? Мед домашній, так. Да. Мед домашній кладемо на тарілку. І кожному кладемо зубочок чеснока. Зубочок чеснока кладемо. Чеснок треба класти у кожурки. Таке є обичай, що кожен собі кожурку зніме і як він виглядає. Якщо він чистенький, добрий, значить люди здорові, будуть цілий рік, хто його буде їсти. Ну так, мама так учила нас із татом. І ще які страви ви готуєте на Різдво? Готуємо рибу, таку от сільотку, завіначі такі. Там внутрі кладемо цибульку, мариновані огірочки такі кладемо, мало поприти треба і закрутити, защіпляємо, і то перший раз їсться риба. А далі йде вінігрет ставимо, потім різні мариновані огірки, помідорки, що є. Що за літом? 12 страв. Так, 12 страв би мало бути. Все, що літом ми з свого городу закладуємо, то і кладемо на стіл. І солодке, і мариноване, різне. Низьки про яку страву так детальніше розкажете, що готуєте на Різдво? Ну, на Різдво потім ми ще готуємо таку ребрушки, димлені ребрушки з домашньою колбасою такі. Потім фасолю, товчену фасолю. Давайте розкажемо, як тоді ребрушки ви готуєте. Ребрушки готуємо, даємо в каструльку цибульки, мало спецій, і туди кладемо ребрушки, такі частину свіжих, потім додаємо таких ребрушек димлених. Треба їх спочатку у воді, щоб дим мало помити від диму. Да, я їх замачувала, вони побули годину-дві, залежно як. Помити їх мало, щоб не дуже димні були. До того м'яса кладемо димлені ребрушки, такі копчені, домашні, копчені, щоб були вкусні. Бо ця страва, ті ребрушки, вона має бути така димлена. Додаємо води. Коли то потушиться, тоді, як вже майже готово, за 15 хвилин до того кладемо домашню колбасу. І треба заправити із томатом. От я такий роблю кетчуп. Такий кетчуп роблю, з тим томатом треба заправити. Чуть-чуть туди дати 1 чайну ложку муки, таке кубалтушку роблю і заправляю ті ребрушки. А ковбасу таку не дуже тонку ріжемо, таку мало більшу, щоб по кусочку кожному було. Така ковбаса. Той вечір, що у вас грибище є. Так, до цієї страви робимо ще товчену фасольку і з квасної капусти потушені гриби. Фасольку як робите? Одварюємо, потім до неї треба додати, коли вона вже готова, вона вже тут вже майже готова, поварена, тоді можна до неї додати пару картоплин додаю, але тут вона вариться лише у воді і солі спочатку. Потім нарізаю і додаю до неї картоплю додаю, щоб вона добре розварилася. Як нарізаєте? На такі маленькі кубики. Бачите, такі маленькі кубики. Щоб вона розварилася, щоб можна її потовчи. Вона буде товчена. А товти її треба не міксером,
А треба таку товкачку товкти. Маєте таку? Маю таку товкачку, да. Потовчи її, щоб, ну така як картоплю, що картоплю роблять. Потовчи, щоб вона була не зовсім як пюре, а там, щоб була десь іще трошки чулося, да, що то фасоля. Ну так казала мама, що то так має бути. Коли вариться фасолька, то не треба дуже багато води давати, щоб коли її подавиш, щоб ту воду не зливати. Поки вариться, то можна зробити зажарку таку на неї. Що треба для запрашки? На палачинту, як у нас говорять, чуть-чуть олії, цибульку і один зубочок чеснока. А ще розкажіть мені, будьте добрі, кутю робили це бубальки? А бобальки робили з тушену капусту, кислу тушену капусту. Напекла мама бобальки такі маленькі, потім їх запарювала молоком. Вони мало постояли, то вже перед самою вечерю робилося. І змішувалося із тушену капусту. Тушену капусту змішали і то ми їли. І треба було закрити очі, що коли ти робиш добрі діла, щоб тебе не було видно. Таке було повір'я. Нам тато все казав покійний, що все, їмо бобальки, закриваємо очі. Дуже інтересна Ну, традиція, так. я таку не чула. Ну, така у нас була така традиція вдома, да, з бобальками. Тато розказував, що і його баба, і мама, і всі, і батько, що ще воно з тих часів і від баби пішло це повір'я таке. То вірно, зміст такий, що, як моя мамка казала, що робиш добро і давай, помагай правою рукою, у них добро то не споминає. Да, не говори, щоб то на добро було. Да, бо кажуть, що добро треба в тайні робити. В тайні тоді воно перенесе плоди. Тут маю такий ящик з спеціями, мало туди спеції дам, щоб була смачна. Немного, але чуть-чуть. Даю перчика туди. Чеснок із цибулею, щоб так файно потомилося. Перчик червоний сюди не треба давати. Перчик червоний даємо до ребрышків. Так тут бурлить файно. Много тут не треба води давати, бо ще буде томатна заправка. Щось ми готували цибулю потушити, гриби потушити, мало посолити, поперчити. І коли гриби минут 20-30 потушаться, тоді додати кислу капусту. Раз поріжемо їх мелко. Шампіньйони це можеш і такі покласти? Бажано свіжі. Сухі ми даємо до грибової поливки, що варимо. От коли даємо фасольку, ту товщину, ребрушки, даємо і гриби. То як салат. Свіклу ще таку робимо. І з хріном свіклу. Це дуже скоро вариться. То воно, поки одною вариться, другою робиться. І знаєте, так вечеря не робиться цілий день. Таке, як поливки, там можна зварити на день раніше. А другою все вже в той же день робимо. Я люблю робити все у той день, коли свята вечеря, щоб було все свіже. А страви такі, що встигаємо зробити. Чоловік мені допомагає, він дуже любить салати всякі робити. Пісна вечеря це? У нас, я роблю пісні страви, але роблю 2-3 страви не пісні, бо у католиків у них не є пісна цілком вечеря. Та у нас так, можна сказати, чуть-чуть і не пісна. У нас. А обично у православних се рахує, що має бути все пісна вечеря. Коли вдома ще з батьками, то тоді готувалася лише пісна. А на другий день вже все таке всяке готувало, не пісне. Цибульку ще. А цибульку не треба м'ялко різати, а на такі колечка. То має таке бути, знаєте, не дуже м'ялке. Ви це смак чувствуєте? Так. Але треба так, щоб було добре потушено. Гриби люблять цибульку, і тушена капуста любить цибульку, така кисла.
А ви самі родом відки? Я із Горян. Я народилася тут, я тут прожила ціле життя, і в мене ніколи не було бажання кудись уїжджати, десь уходити в друге місто. Замуж я вийшла тут на Радванку, та й тут на Радванці жию. Ми тут будинок побудували, та й тут собі живемо. Що далі робимо, кажіть? Далі заправочку зробимо на ті ребрушки. То не має бути, знаєте, така густа заправка. То така має бути, ну як вам казати, як і густа, і не густа, така чисто символічна. Сметана? Ні, рідше, як сметана. Не дуже така густа має бути. Спочатку даємо чуть-чуть муки, розмішуємо її добре, щоб не було комків. Чисто стільки, скільки, щоб комки розправилися. Соус я такий домашній роблю з помідор, які вдома через літо там дозрівають у нас. Екологічно чисто? Так, екологічно чисто все має бути. Я дуже люблю в огороді. Там квіти маю, різну там зелень, клумби. Садимо помідори, огірки, цибулю, чеснок, баклажани, перець. Тут все росте. Тут росте все. Так от заправляти з таким томатом. Така заправка постна з олії. До тих пір треба варити, поки файно картопля розвалиться. Ну, а тепер тут можна пожарити гриби. Теж олії даю мало. Капуста дуже, знаєте, любить олію. То тут олії треба трошки більше дати. Чуть-чуть. Цибулька має бути потушена так, щоб вона вже така м'яка була. Ну і тепер можу вже спробувати і фасолю, чи досить солена, перчена. Для смаку. Ребрушки вже пахнуть у нас. Гуляв у хижі? Да. Я можу вибрати її на ребрушку, попробувати. Наймало застине. Попробувати, чи вже зварено. Ну, ще на Різдво робимо такі сухе печення, тістечка такі. Кіфлики з барацьковим лекваром, то як правило, бо в нас є барацькі у огороді, у саду. Та варимо леквар домашній і такі майонезні колечка. То моя мама дуже любила ті два печенька робити. Ну і такі маковнички робимо. Із оріхами або з маком. А розкажете тут інтересно, як тут кажете, з майонезом чи що? Так, то таке пісочне з майонезом. Там даються орішки мелені чуть-чуть, тісто, ну, мука, яйце, розбивається і дається пару ложок майонеза. То замішується тісто і потім на такому млинцьові мелимо і скручуємо такі колечка. Колечка, можеш копитця скручувати, що хочеш. Ну, а кіфлики, як обично, там рецепт простий. Там йде 400 грам муки, 100 грам вина обов'язково домашнього і 400 грам маргарина або масла. Такого, ну, для печива, для пампушок. Ну, а леквар просто як заварений, закручується і потім пудру. 400 грам муки. 400 грам муки, 400 грам масла і 100 грам домашнього вина. Мусить бути домашнє, бо я раз робила без домашнього, та не вийшло. Бо в домашньому є мало дрожжі, і воно таке пухке. І на то добре замісити тісто, і нічого більше не треба давати. Розкатати, на такі квадратики нарізати, туди леквар барацьковий покласти в духовку і потім макаю в пудрі. Ну, отакі. А таке тортове більше робимо на Новий рік або на Великодня, що із кремами, такі тіста. Поки грибочки будуть сушитися, потовчимо фасольку. Фасолька це лише товче, добре і все.
і вона вже готова. Але коли її потовчите, то вона така буде, ну як вам казати, якби рідка. А вона як мало постоїть, то стане як пюре. Густа така буде. Ви самі готуєте, чи допомагають вам син з невісткою, внучка? Чоловік допомагає. Внуки прибирають ялинку, а ми з чоловіком готуємо. А на них організація по красоті. Тепер все люблять робити, знаєте, з міксерами, ні? А що, цей ручний міксер? А я все роблю з ручним міксером. Ну, там маю міксер, лише тісто там роблю з ним таке. Мама казала, що має фасоля бути така виколочена. Зато і називається колочена. Моя мамка до колоченої квасолі давала ще і квасну капусту. Та то окремо буде тушена. Хто хоче собі додавить, а так внутрі ні. А ми клали. Да? Ну то, знаєте, на кожному селі, на кожному районі свої обичаї. Я роблю та дуже много їжджу по нашій Закарпатській області. Та кожен район, де приїдеш, там і розмова по-другому, і обичаї по-другому, і по-другому звертаються до тебе, по-другому. Все якось різно, мова є одна, а там якісь слова такі місні, що вони там на діалект говорять. Але розуміємося всі. Богу дякувати. Всі розуміють і поважають. Так приходиш на роботу, десь там з перевіркою або що, та зразу так до тебе все добре вже відносять, з повагою, а приїхали. Тепер дуже стараються говорити чисто по-українськи, але не всім це вдається. Все рівно такі слова проскакують, на яких вони з дитинства говорили, на яких їх батьки вчили раніше говорити. Раніше на таким не зациклювалися. Треба зберігати тоді. Так. А й многі потім і розказують якісь обичаї свої місцеві, якісь слова пояснюють нам. Так, але добре. Я то зроблю, коли вже на стул кладемо, воно вже таке. Тут даємо до цвікли, що даємо? Варимо її, натираємо хрін. Хрін росте у нас теж тут у нашому саду. То здорово. Потім заправляємо цукром, солью і чуть-чуть уксусу даю. І тмін ще додаємо. Це природній пеніцилін, хрін. То для здоров'я. Від кашлю, від простуди. Цвіклу ми варимо зимою дуже часто. Кислу капусту, але її треба маленько видавити. Я зарані не видавлюю, щоб воно смак не втратило. Бо ще дамо цю заправку, та ще має потушити, так що колбаса, вона майже готова. Наймало потушиться. Вона, знаєте, вже почти готова, ні? Можна вже додати заправку таку із томата домашнього. Такого. То так робила, такий попригаж робила моя мама все на святий вечір. Казала, що то мусять бути ребрушки з томатом. Закипить пару минут і вже готовий. Але раніше то постійно готували вдома. Цілу зиму готувалося. Була вдома дим'янка у нас на поді. І цілу зиму там, де подимилося, і все готувала якась копченість. А готували не на газовій плиті, а на шпаргеті, на такій плиті Перемога. І там був таке місто, де вода все тепла була, грілася. І рядом клали такі тушені ребрушка, м'ясо, капусту, фасольку. І воно там дуже так довго, і 2-3 часа. Тумилося, і то таке було вкусно. Я пробувала робити, але в мене такої на газу не виходить. Набирало смаку? Набирали та їли, набиралося смаку. Так, приходили з роботи, мама такою готувала. Вона взагалі любила готувати такі всякі домашні пироги з бризлями.
Сашка, коли канікули були ще малий, був 7-8 років, то там літом на канікулах там був, та баба наварила йому пироги із призлями. А він їв. Ми прийшли за ним вже у п'ятницю, ми його забирали, прийдемо, він дому не хоче йти. А баба каже, та ти що дитині не вариш пироги з призлями? А то було любимое блюдо у п'ятницю, то отець мав то їсти. А йому галушки, або пироги з призлями. Ну, а тепер вас запрошую до столу, щоб ви скуштували чи смачні страви, які ми будемо на Різдво готувати, а зараз приготували їх. Ідемо куштувати. Куштувати, так. Да. І скажете, смачно чи не смачно.